Вечір пам'яті присвячений сотим родовинам Євгена Дмитровича Бахняка розпочинає колектив, який сьогодні приїхав до Львова з його малої батьківщини, славного міста Надвірна Івано-Франківської області. Отож, вас вітає народний камерний хор «Феліція». Художній керівник та головний диригент Наталія Байдак. Музика і вірші Романа Купчинського. Хорова обробка Євгена Бахняка. Накрила нічка. Сьогоднішнього концерту Григорій Чернуцький.